тижня, дорогі друзі. Матч між букмекерами і сороками. Сороки, нагадаю, в чорному, ну а букмекери відповідно у бірюзовому. Чудовий збір у сорок. Однозначно готувалися вони до матчу. І таке враження, що налаштовані сьогодні на перемогу. Ну, да. Букмекерів далекі від ідеального збіру, але теж бачимо заміни. Тут точно будуть, однозначно буде можливість перепочити, відпочити. Ну, я в свою чергу скажу, що второй тур подряд десятером собирається, дуже класно. З точки зрения організації зі сторони «Сорок». А это то, что нужно. То, что нужно в Суперлиге для того, чтобы вести хорошую длинную дистанцию, например. И поддерживать друг друга как партнеры. Дружный коллектив – это самое важное, наверное, все-таки. Потому что за счет того, что понимает друг друга, поддерживает, рост в команде присутствует. Ну, как мы видим, от турнира к турниру. Посмотрим. Надеюсь, погода нам не подпортит сегодняшние матчи. Да. Записываемся. Во время начального удара. Делаем пассажир. Да. Не, вперед, вперед. Только вперед. Да. Только вперед. Так как расписан уже регламент. Поменяем, будем менять. Ну что ж, прозвучав стартовый свисток. И разыгрывают сороки. Непогано контролирует мяч Артамонов. Виходить він Космачевського, Артема, то вже зміщується. Непоганий, в принципі, пресинг одразу включають букмекери. Побачимо, наскільки, правда, вистачить їхніх сил. Чевський одразу ж дані такий закид. І непогано, в принципі, одним доторком намагався переправити Артамонов, але Лисиця вчасно реагував Островою з м'ячем. Відпасовує на Шеверуна. Чирона тигрує на Острового. Через центр на Зубаря, можна назад. Непоганий закид вперед. І як класно пробирається то Зубаря, але трошки не вистачило. А тигрує на Шеверуна, Острової і знову Зубарь. Хороший темп такий здають букмекери со старта. Ну а вторим номером поки що отигрують Сороки. Дають поконтролювати м'яч. Ну і, мабуть, не провоцирують відкриту ігру. Ця передача не проходить, але м'яч залишається у букмекерів. Островой в центрі поля. Намагається попресингувати його. Дуженко. Смак перехоплює. І одразу ж хотіли вистрілити Сороки, не вдається. Ну що, чудовий контроль від букмекерів з стартових хвилин. Оцих Сороки поки що відповіли одним. Однією гострою атакою. Ну да, і острою її сильно, наверное, не назовеш все-таки. Це поки що така пристрілочна. Тепер контроль і ответ от Сорок. Космачевський Антон. Втрачає м'яч. Букмекери розігрують аут на своїй половині поля. Стривой, дальній закид, і одним доторком намагався одразу Зубар переправити в бік воріт трохи, не точно. Артемонов відіграв, Сімак, знову Артемонов. Навесь тут Лисиця все контролює, це для нього явно не опасно, і забрасує вже на Шеверуна. Стривой знову. Пока что со стартовых трех минут видно, что букмекеры нацелены на, наверное, все-таки уверенный первый гол. Отыгрывают в защите. Мак втримав класно мяч, відпасовує назад до Космачевського Артема. Той же шукає передачу через центр. Вдається Антону обробити, але трохи засильно він віддає. Какое взаимопонимание от братьев мы могли видеть, только что немножко по исполнению Антона не получилось, Космачевского. Нужны такие удары. Повз ворота. Ну и это будет відворіт. В принципе, честно говоря, я разглядел касание. Мне так показалось. Да мне тоже удалось, но думаю, все же его, может, и не было. В всяком разе, відворіт. Космачевский классно втримал на Артамонова. Тобто пробирається там по лінії, але м'яч вже все-таки вийшов за межі поля.
Ширун. Смачевский так хорошо хотел подловить Евгения на том, что все же расслабленно он подошел через центр, пробегая. И майже це вийшло. Ось уже пробиває Космачевський, але Лисиця спокійно забирає цей удар. Чеверун відпасовує назад на Острового. Класна передача. Ох, як був близько Дідич до того, аби відкрити рахунок в цьому матчі. Сімак на Артемонова. Поглядывает он, куда же можно навесить, видит, что все-таки перспективы развития, наверное, своей половине поля не особо много. Но вот Артем подстраховал, правда, тут же сразу и готовы букмекеры к такому развитию событий. И пока что Сороки не просто выходить им со своей половины поля. А вот индивидуальные действия от Сімака. Ця передача не проходить і одразу ж намагається перейти в контратаку букмекери. Вчасно виходить, приходить на виручку Космачевський Антон. А зрештою м'яч все ж знову втрачено. Зіграли на близько короткій дистанції. Потужний удар від Острового. Блоковано. Карл, блоковано. Шеверун грає на Зубаря. Відпасовує назад. Знову Євген з м'ячем. На Острового. Ищет центральну зону. Трошки перетримав все ж таки, мабуть, м'яч. Трьох уже зблизились до нього гравці Сороки. І важкувато було б знайти там вільний простір для удару. Хороша передача. Дідич відпасовує назад. А отут вже не точно. Є шанс, на самом деле, взорватися в контратаку. Так, ось саме це і роблять Сороки. Класна передача на Антона. Але той пробиває повз ворота. Просто неймовірно щось. Как будто немного не проснулся еще, честно говоря, Космачевский Антон. Не похоже на такое замыкание дальней штанги. Очень слабый, наверное, по силе удар. И поэтому и мяч-то в ворота не направил. Дюк зачепился. Классно перехоплюсь. Шеверун разгоняет атаку. Але... Трошки незрабна передача на Острову. Тим не менш мяч втримали. Але вже пас віддати Віталій не зміг. Точний. Власно, розіграли, зараз Сороки. Знову трохи якось не поспішаючи так діє Космачевський Антон. І цей простріл теж не проходить. Грали на короткій дистанції, одразу захотів пробити Артем, але ясна річ зблоковано цей удар. Закид. Передача. Намагався якось продряпатись там Космачевський, але не вдається. Надіжно Лисиць зафіксував м'яч. Шеверун. Бугулян Давид. Єпіков. Довелося все-таки пробити Сергію, буде бити. Ну, занадто кволий удар, якщо чесно. Да, но вывел он себя классно, конечно, в один, ну, можно так сказать, да. С ударом просто, наверное, уже сил не было приложить поболее. Поэтому как-то так плотного удара по-настоящему мы и не увидели. Сима. Ой, прошу прощения, это Чернышевский. Смачевский и Клепиков Сергей. Вытягивает так аккуратно, осторожно. Букмекеров на свою половину поля. Ну, а пока что это не работает. Приходится много подвигаться. Сейчас с мячем відпасовує далі на Служенко. То б'є, сблоковано. Чеверун втримав м'яч. Передача на Калєнікова. Той повертає назад. Розігналися, але вчасно включається у гру Космачевський. І перехоплює цей прохід. Зупиняє, верніше. Не зовсім зграбно грає, тим не менш м'яч залишається у букмекерів. Скидка на Богуляна. Тут продовжує далі. Чурин між ігроків. Ну, то обробітка не вдається. Добре, не дику в цьому разі. Але так якось саме впевнено. Чернишевський пішов. І не вдалося пробитися, але м'яч залишається у 40 тім.
розіграли. Дідиков класно втримав, але вже вдвох вдається колективними зусиллями в нього відібрати м'яч. Розіграли. Скидка. Трохи не точно. Кутовий буде для сорок. Не поспішаючи. Де Чернишевський. Снова Чернишевський грає. Ну как-то так виключився, як будто не буде подавати. А ведь угловой-то за сороками. Ну, пока что я бы сказал, осторожничает обе команды друг против друга. Зіграли. Мендюк відпасований Богуляна. Той трошки так засильно. На Калєнікова. Хороша скорость. Тримав м'яч. І я тут же Мендюк. Хороший рывок показав в самий угол поля. Умудрився догнати м'яч. Остановить. Центр! Потягнуться надалі. Зубар. Одразу ж пробиває вищий варіант. Остапенко бросил Клепикова. Космачевский Артем отыграл снова на Клепикова. И до конца зуб играет свой. Двигалась Туженко, робит дальние закиты на Космачевского Артем. Как он умудряется вот так обработкой сразу пробросить между ног, не знаю. Очень классное движение. Все равно особенным чем-то оно не закончилось, но как продолжение попытка организовать хороший момент, неплохо. Проходит. Мяч знову сорок, правда, Служенко, звісно, дуже вдало обробляє. Нам Головко готовий вже поборотися, але шансів в нього небагато, відверто кажучи. Зубар відпасовує. Шеверуна. Тут Євген одразу шукає, щоб продовжити атаку. Класно. І одразу ж пробиває Бліндюк. Шеверун подстапу прийняв. Попробує, наверное, сам. Ні, все-таки рішається на Богуляна зіграти, тому що він предложився. Ой, прошу прощення, на... Отложен бой. Лебіков пробиває, забирається м'яч. На Бліндюка. Висіться одразу. Отвлеклись мы на этот фол, честно говоря. Но, слава богу, вроде все обошлось. Может продолжать игру. Все равно на замену пошел. Неприятно игроку сорок. Ну и тайм-аут. Одразу беруть сороки. Треба їм перепочити. В принципі, тільки половина читаємо зіграна. Часу більш ніж вдосталь. Але, схоже, відчувають сороки, що треба ще змінювати у грі. Максимально проявити себе, аби забивати. Ну, обеих команд сбор достаточно приличный сейчас. Да, может быть, там лидеров и нету у букмекеров. Но за счет такого, я бы сказал, определенных возможностей там, освежать четверку, позволяют они себе поддерживать темп сорок. И я не скажу, что сорокам просто. Ну, про что и свидетельствует, власне, цей тайм-аут. Еще. Думаю, еще. На табло. Зовсім не просто сорока. Ну, але перший забитий, я думаю, вже кардинально змінить у нас малюнок гри. Сімак. Динамітка передачі. Космачевський Антон відпасовує назад на Артема. Трохи небезпечно насправді. Не вдається Головко там обробити. Шеверун протяг якось так м'яч. Притримував його Головко відверто. Всіми можливими способами старався на грані такого фола как-то остановить.
Не смог. Евгений-то пробил. Пробил просто не лучшим, наверное, образом для себя, но пробил. С угла оттуда не так-то и просто забить, да еще и Остапенко. Прозвучав свисток, сразу разыгрывать островой. Срезался, свалился мяч с левой ноги. Я на это и не зрозумів, що ж він саме хотів зробити. Такий пас чи... Може бути, простріл в сторону ворот з лівої ноги. Зуб дальній. Зразу на штангі, зуб. Простріл, а от близький був насправді старовий для того, аби забрати цей м'яч, або пробити з рельоту одразу ж. Але ні. Космачевський, Артем. З м'ячем. Передача та не приходить. М'яч залишається у сорок, щоправда. Хороший удар, але трохи вищий воріт. Ну, важкувато поки що сорокам таке враження підбиратися близько до воріт букмекерів, тому що грамотно дуже вони захищаються, обороняються, не залишають особливо вільних якихось зон. Лише час від часу якісь гострі. Виникають контратаки, та й то вдається згасити їх. Букмекерам, відверто кажучи. Да, і не щедрий этот матч у нас поки що на моменти, наверное, так скажем. Больше закритий футбол. Це теж результат того, що счет 0-0 неспроста. Порушення з боки сорок і одразу ж острової готується. Пробити, обігрались. Хороший удар такий, досить потужний. Уходящий. Так. В сторону ворот, тому що... Такие вратаря крайне неприятны, такие удары крайне неприятны для вратаря. Я отмечу все равно, мне кажется, мяч не попадал в створ и так подарило немножко эффектности нам этот удар. Разбудил, можно сказать, в этом матче, но... Вы решили однозначно перестраховаться, там Остапенко. Выглядело это справді эффектно. Космачевский. На Антона, той уже дальний закид, на Семака трохи засильно. Я ще не віджу його. Трюлюють зараз вже букмекери. Шеварун, посовна Острового, той продовжує далі. На Зубаря. Не зовсім продуктивний, виявляється. М'яч у сороки. Втім, Смичевський, Артем намагався вирізати якось передачу, але щільно там закрили Артамонова. Мак. Небаганий закид на Антона, але вчасно виключається Калєніков і виносить. Щоб розіграти на короткій дистанції. М'яч залишається за сорок і тім, удар, блоковано, ще один аут, другий, третій вже навіть поспіль. Да, без продвіження, наверное, так ми скажемо. А от хороший момент, ні, не поспіває Антон так, щоб і толкнути, і протолкнути цей м'яч на Артема, який там чуть більше на дальнє змістився. Ще один аут від сорок, знову без продуктивності. А ноги то були схожі на полі, і тому м'яч переходить до... Отлёгся. Хотів побыстрее сыграть на партнерів, які відкривались перспективно. Ну а там на самом деле тим временем у нас немало то времени истекло. Тоник класно продовжує, але на дані нікого немає. Не повірив, скажу, цей маневр Артамонов, або чекав зовсім іншого розвитку атаки. І м'яч переходить знову до букмекера. Зубер. Швіця відпасована Острого. Непогано, в принципі, могла вийти комбінація. Трошки не вистачило точності останній передачі. Високо стали. Ніже. Ніже сіль. Ніже, ніже, ніже. Ніже, ніже. Полукруг. Слева, слева. Я тут, 13. Мачевський,
центральную зону с мячем. Пасовые на Артамонова. Пас назад Клепика. Пачков закидая. Не засудало. Ну тут Антон бы и не сыграл бы лучше, я думаю. Неприємне, однозначно, зіткнення. Дуже мікроушкодження ще отримав Артем. І доведеться йому, скажу, піти на заміну. Як бачимо, перепочити. Голінь. Нервное, наверное, окончание попало, потому что можно врезаться друг другу ногу в ногу, но кому-то больно, кому-то нет. Именно из-за нервных окончаний это и происходит. Клипиков. Женский. Островой на Шеверна Евгения. Назад не прессовываем. Супер, намагається якось мститись, не вдається. Залишається насправді близько 2 хвилин грати, не так вже й багато. Рахунок сухий, нульовий, не часто це побачиш. Артур, як ти думаєш, чим це пов'язано? Дуже добре так обороняється чи... Главною цілею команд є гра від защити. Прежде всего, чтобы не оступиться. Мне кажется, это залог того, что мы и видим мало моментов. Калиникова здесь только что оттесняли, так я бы сказал, грубовато. Но момент был, он пробил, очень активен, хорошее пополнение для букмекеров, честно говоря. Стрел блокован. Не проходиться передача. І це кутовий для букмекерів. Черговий шанс. Але ні, Остапенко цей раз забирає. І одразу ж намагається якось розігнати атаку Сороки. Тім Клепіков відпасовує на Чернишевського, той на Служенко. Непогана передача, але трохи не дотягується до неї. Шеверон включає Строво. Дальній закид робить. Зблоковано. Саво Шеверон на лисицю. Класно. Вперед виривається. Бліндюк в цій ситуації. Знову він з м'ячем. Бореться зі Служенком. Ну тут вже порушення правил, ясна річ. Желтую карточку получит. Блиндюк за то, что придерживал. Клепиков. Ну, честно говоря, цель у ворота. Не знаю, я думаю, сюрпризом это для лисицы не стало. А время себя исчерпало. 0-0. Ничья.